Були туди хлопці, були лісові, таке, то теж таке. Разу таку не фактично давали, де ж перестали, на кості бояти. То той йде, то той йде. Такі роки були. Його тепер ще друг заставляє ці до того. І то били, розумієте, патерек, волиші, чи русські, чи не ті хлопці, чи ти з ліса, чи хто. Парду дом каже, що ти не шлявся до того, комендантська година була. Перестрілки, потім колпаківці приходять вже, освободили до всього того німака, розбили танка, розігнали. Колпак ото його, Київська, Києва, партизанщина та йшла. Прочистували ліси проти тих хлопців вже такого. Вони так пограничні війська, та лавами лісами йшли, мали туди піки, іде Кріївка чи не була там носили по лісах, кольцями шукали. І так аж до Парашка, аж до Турки, куди вони пішли, аж до границі додатку. Ну і так, розумієте, така історія була довше.